Дніпровський електротранспорт створює нову негативну статистику. Чи не щодня трамваї сходять з рейок, і наслідки таких пригод усе гірші. Так, 7 лютого на площі Старомостовій вагон занесло, і він влучив у зупинку. Постраждала жінка. Вона отримала перелом гомілки та забиття плеча. Хто винен, розбираються правоохоронці. Ногу перебило. За словами головного інженера КП «Дніпровський електротранспорт», причина – зношені і старі колії. Сприяють аваріям і погодні умови. Найчастіше трамваї сходять з колії саме взимку. Во-первых, путь вже давно лежить, він зношений. От таке час, коли міняється дуже різко похолодання, потім потепління. А ще коли путь знаходиться не в такому стані, який не відповідає нормам, тому от такі бувають проблеми. На кожен випадок, розповідають ремонтники КП, реагують однаково. За 10-15 хвилин мають бути вже на місці пригоди і відновлювати залізничне полотно. В аварійно-санітарну бригаду приходять заявки від центрального диспетчера. Це дають водителі і наставники маршрутів. І ми одразу вже видвигаємося. Буває таке і 8 заявок, і 10, і 20. На день. На день. Це все замерзше, його треба все роздолбити, розкопати, устранити неісправність. Літнє час менше часу займає. Ну, в основному, до одного часу. Цьогоріч за кошт КП планують відновити 4,5 кілометри колій у різних районах міста. Однак за роботу візьмуться не раніше, ніж кінець весни. Зараз аварійні відрізки намагаються відремонтувати. Вночі 18 лютого, кажуть, поточний ремонт планують провести на ділянці близько 300 метрів по обидві сторони, поблизу 74-го будинку на проспекті Яворницького. Зараз великі морози, і ми не можемо виконувати великі об'єми робіт. Виконуємо роботи то, що саме необхідне. Заміна рельсових рубок, міняємо зношені рельси на більш, можна БУшні, в основному ложимо БУшні, але в хорошому стані. Устраняємо просадки в стиках. Це ми ночі робимо, тому що в дневне час дуже часто проходять вагони, інтервал маленький, тому немає можливості працювати. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.